Триває ефір «Час Голованова» 7 липня 2021 року на годиннику 22.03. І в студії, як ми анонсували, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, добрий вечір, дякую, що з нами сьогодні. Добрий вечір. 7 червня, да, підказують колеги, я щось на місяць забіг наперед. 7 червня, звісно, 22.03. Бачите, я все біжу, все хочу швидше. Потрібно все своєчасно отримувати. Олег Валерійович, традиційне перше запитання. Що останнім часом вас здивувало, приємно або неприємно? Про що думаєте останнім часом? От дуже важлива тема, яку ви зараз в репортажі підняли, це тема екології. Бачите, людина старшого віку каже, да, мені це вже не цікаво. Насправді, питання екології – це майбутнє і української нації, і взагалі існування людства на планеті. Людей, мільярди, виснажують ресурси. Величезна катастрофа сьогодні навіть в Україні – це водні ресурси. Ерозія земель, вирубка лісів. Тобто в колодязях сільських води немає. Землю виснажують, тому що соя, рапс, соняшник. Ліс вирубують, тому що хочуть комусь там за кордоном дати робочі місця. І взагалі немає державної політики екологічної. Форуми проводять і забули одразу після того форуму про проблеми екології. От недавно був світовий цей кліматичний саміт. Україна не брала в ньому участь. У мене питання, чому? Хіба проблеми екології не важливі для України? Особливо пам'ятаючи про те, що Україна постраждала від Чорнобильської катастрофи. Вихаркуємо по сьогоднішній день цю катастрофу. Тому треба бути драйверами в цих питаннях. А на вашу думку, чому Україна не брала участі? Тому що Україна недооцінює, наскільки важливі це питання і для України, і для людства, і для планети. Поки кораблі Маска долетять до Марса, тут на Землі не буде чого дітям їсти, пити. І будуть у підручниках тільки дивитися, що ось колись були отакі звірятка, отакі рибки, отакий ліс, отака земля, отакі квіточки. Так от все це треба зберегти для майбутніх поколінь. Ми будемо про екологію говорити трошки згодом, а зараз одразу декілька запитань, які надійшли вам від наших телеглядачів. Кол-центр працює і месенджери Viber, Telegram до ваших послуг. Так, ми отримували раніше дотації на рогату худобу. Вже 2 роки держава не допомагає селянам. Коли відновлять дотації? Леонід, 67 років, Вінниця. Минулого року в бюджеті було більше 4 мільярдів гривень передбачено начебто на підтримку сільгоспвиробників. Насправді перелік цих сільгоспвиробників обмежується 3-4 людьми, так званими латифундистами, олігархами. Один із них Андрій Вірєвський. І він отримує в тому числі і зниження податків, коли селянам податки піднімають, от в тому числі і нашому глядачу. Уряд вніс законопроект, щоб всі люди, дрібні фермери, вдвічі більше платили податки. То олігархам, такі як Вірєвський, податки знижують на сировину. Уявляєте, сьогодні, наприклад, вивозиш зерно з України, платиш 14% ПДВ. А щоб переробити це зерно в Україні і продати хліб чи молоко продати, треба платити 20% ПДВ. А звідки тоді візьмуться виробництво в Україні, якщо вивезти за кордон зерно дешевше, ніж переробити його тут в Україні? Тобто це навмисна політика, щоб не було ніякого виробництва, ніякої підтримки ні фермерам, ні сільгоспвиробникам. І всі ці мільярди йдуть в кишені дуже обмеженого кола людей, які при владі. Радикальна партія пропонує змінити цю політику і вернути спецрежим оподаткування ПДВ. Це найбільш некорумпований, найбільш об'єктивний і чесний режим підтримки сільгоспвиробників. Коли людина продає товар, ПДВ зараховується на спецрахунок підприємства, і він використовує його виключно на розвиток. Придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання техніки, придбання посівного матеріалу, будівництво корівників, соціальної сфери. Оце буде правильно. А сьогодні, щоб отримати людині обіцяні там 50 тисяч гривень на дотації на корову, взятки треба дати, документи оформляють, роками чекають, чи ті ж компенсація вартості вітчизняної сільгостехніки. Все це сьогодні переведено в ручний корупційний режим, коли чиновники ждуть, коли їм принесуть взятку. Не принесли взятки – нема допомоги. Принесли взятку – тоді дали допомогу.
Декілька коротко запитань і будемо до нашої першої теми цієї години крокувати. Наш юний глядач пише: «Мій дід хворів на COVID-19. Держава не допомогла ні копійки. Чи це справедливо?» Надвірна Гаврилівка. Олег Валерійович, до вас запитання. Дуже несправедливо. Тим більше, що обіцяли медикам компенсацію і взагалі всім людям, що будуть оплачувати, але не оплачують, тому що гроші із ковідного фонду перевели в дорожній фонд і половину розікрали. Тому і Рахункова палата висновок дала, що мільярди із ковідного фонду використані неефективно, не за призначенням. Я абсолютно впевнений, що мають бути кримінальні справи, і вони обов'язково будуть. І коли ми поміняємо владу, прийдемо до влади, це буде перші мої розслідування використання коштів ковідного фонду. Хоча б заради пам'яті тих більше 51 тисячі людей, які померли, не дочекавшись вакцини, не дочекавшись допомоги. Більше 2 мільйонів українців перехворіло на цю заразу із тяжкими наслідками. Тому заради справедливості розкрадання коштів з коронавірусного фонду повинно бути розслідувано. Олег Валерійович, чи відповідаєте ви на повідомлення, які пишуть вам у особисті в інстаграмі? Чи можна вам написати, будь ласка, дякую, Артем? Артем, я намагаюся. Мені пишуть в різних месенджерах, просто їх стільки багато, і в інстаграмі, і в фейсбуці, і де їх тільки немає. Тому ви знаєте, як написано, стукайте і вам відкриють. Ви пишіть. А я де прочитаю, спробую відповісти. Так, не погоджується з вами наша глядачка Ірина, яка пише, що соя корисна для почви, для землі. Вона обогащає фосфором і калієм. А Ірина не написала, звідки вона, ні? Ні. Ірина, напишіть нам, звідки ви. Можливо, Ірина дитина асфальту. На асфальті, в принципі, якщо соя ростиме, може вона й корисна. Шановна Ірина моя. Значить, коли є таке поняття, як сівозміна, коли під час сівби сільськогосподарських культур не дотримуються сівозміни, за 2-3 роки земля виснажується, і потім треба вкласти мільярди для того, щоб відновити її родючість. Земля – це живий організм. Коли, наприклад, соя, соняшник, рапс висмоктують мікроелементи із землі, її треба відновлювати. А що роблять сьогодні? Травлять хімією, розорюють аж до річок. Хоча є там відстань від річки 50-100 метрів, не повинно нічого розорюватися. Розорюють прямо до річок, потім травлять хімікатами, всі ці хімікати йдуть у воду, бджол травлять, корів травлять, люди отруєну воду п'ють. І в підсумку потім всі працюють на аптеку і на лікарню до кінця свого життя. Тому дуже важливо дотримуватися порядку використання земель, сівозміни, контролю за якістю, за дотриманням якості ґрунтів. І суворо за це притягувати до відповідальності, щоб не набивали свої кишені за рахунок отруєння людей і природи. Ірина відповіла, що вона з Харківської області і має 7 років стажу на агропідприємстві. Ну, прекрасно. Я дуже радий за неї, що вона має чудовий стаж і готовий з нею на цю тему і далі спілкуватися з чудовою Іриною. Да, а ми будемо переходити до наступної теми, оскільки Володимир Зеленський і Джо Байден провели телефонну розмову. Переговори відбулися за 10 днів до зустрічі президента США з Володимиром Путіним. Сторони обговорили низку важливих питань. Зокрема, Байден пообіцяв, що твердо відстоюватиме суверенітет України, а також запросить президента Зеленського до Білого Дому вже цього літа після повернення з Європи. Цю інформацію підтвердив радник Байдена Джейк Саліван. Цю телефонну розмову вони планували провести до початку ділової поїздки Байдена в Європу та його зустрічі з президентом Путіним. У них була можливість детально обговорити відносини США та України. Президент Байден запевнив президента Зеленського, що він буде твердо відстоювати суверенітет, територіальну цілісність України та її прагнення рухатися вперед. Він також сказав президенту Зеленському, що чекає зустрічі із ним у Білому домі цього літа після повернення з Європи. Тим часом Джо Байден озвучив план зустрічі з Путіним. Президент США підкреслив, що його країна хоче передбачуваних і стабільних відносин з Москвою. За словами Байдена, з Росією хотіли б співпрацювати з таких питань, як стратегічна стабільність і контроль над озброєннями. Також Байден додав, зустріч з Путіним відбудеться після дискусії з партнерами високого рівня і союзниками, які дотримуються тих поглядів, що й США. Цитую, ми єдині у вирішенні проблеми використання
викликів Росії стосовно європейської безпеки, починаючи з її агресії в Україні. Кінець цитати. Нагадаю, наступного тижня Джо Байден візьме участь в саміті НАТО, після чого 16 червня зустрінеться з Володимиром Путіним. Олег Валерійович, наскільки важливо, давайте обговоримо і пояснимо нашим глядачам, наскільки важливо ця зустріч, що на ній може бути обговорено, і як це може вплинути на Україну. Ця зустріч, яку ви маєте на увазі, Байдена з Байдена Путіним, чи Байдена із Зеленським? А потім буде зустріч Байдена з Зеленським. Я покроково пропоную першу, воно за календарем спочатку Путін-Байден, потім Байден-Зеленський. Я хотів би сказати, що мене взагалі дивує відсутність України на цих важливих зустрічах. Зокрема, згаданий вами саміт НАТО в Бухаресті 14 червня. Майже півтора десятки років в Україні розказують, що двері до НАТО відкриті, але навіть не запросили на саміт. Я вважаю, що це абсолютно некоректно по відношенню до України. І, очевидно, тут є і вина України, в тому числі і зовнішньополітичного відомства. Є коментар, що Ольга Стефанишина сказала, що він буде дуже короткий і лише для держав-членів НАТО. Тому ніхто, окрім членів НАТО, не бере участь в пленарній частині ні Україна, ні Грузія, ні будь-яка інша країна, навіть країни з партнерством з розширеними можливостями. Дивіться, для того, щоб виправдовувати свої невдачі чи поразки, можна вигадувати все, що завгодно. Короткий саміт, нікого там не буде і так далі. Але проблема полягає в тому, що сьогодні і Україна, і Грузія є жертвами російської агресії. НАТО – це система колективної безпеки. І вкрай важливо, щоб НАТО і Росії, в тому числі, демонструючи не на словах, а на ділі підтримку і України, і Грузії, це був би як запобіжник для Росії. Коли посилають такі сигнали, що не знаходять часу для того, щоб зустрітися з Україною, це поганий сигнал для України, і це позитивний сигнал для Росії. На превеликий жаль. Щодо зустрічі президента Зеленського із Байденом, це чудово, що сьогодні відбулася ця розмова, і чудово, що ця зустріч буде у липні в Білому домі. Але я думаю, що ще б краще було, якби зустріч відбулася між двома президентами напередодні зустрічі президентів Байдена і Путіна. Тому що одне із ключових питань, яке буде обговорюватися на зустрічі Байдена і Путіна, як ми бачимо із заяв Білого дому, це питання України. Обговорювати питання України без України не припустимо. Телефонні розмови не дадуть можливості тієї хімії, як кажуть в дипломатії, синергії, коли очі дивляться співрозмовники, коли обговорюють якісь важливі питання. Тим більше, що не всі важливі питання навіть довіриш зв'язку, навіть якщо він закритий зв'язок. Ми бачимо приклад, коли датчани допомагали американцям стежити за своїми європейськими партнерами через підключення до підводних кабелів, інтернет-кабелів. Тобто навіть серед друзів треба язик тримати за зубами, тому що хто його знає, які думки в тих друзів. Я вважаю, що всі ці контакти зовнішньополітичні України надзвичайно важливі, тому що сьогодні, на жаль, міжнародна підтримка України ослаблена не лише через те, що восьмий рік триває російська агресія, не лише через те, що наші партнери, можливо, втомилися від постійних цих санкцій, на яких вони втрачають, але я вважаю, що тут і питання є до українських посадовців. Коли найвищі посадовці виходять і звинувачують то Байдена, то Меркель, то Макрона у агресії проти України, у них всі винні, крім Путіна і Росії. Це неправильно такі заяви робити, особливо напередодні важливих зустрічей, особливо, коли це по відношенню до партнерів. Да, ці партнери не ідеальні союзники. Да, вони переслідують свої, в першу чергу, інтереси. Але інших партнерів у нас немає. Значить, треба знаходити і аргументи, і точки дотику для того, щоб ці партнери діяли разом. Україна одна проти Росії не вистоїть. Це очевидні речі. Несумісна військова місць Росії і України, на превеликий жаль. Я хотів би, щоб в нас була потужніша армія, ніж у Росії. Але сьогодні її, на жаль, немає. І тому єдина можливість здолати цю російську агресію – це широкий міжнародний фронт підтримки. І союзниками не розкидатися, не робити з друзів ворогів. Тільки ідіоти роблять з друзів ворогів. Мистецтво дипломатії, мистецтво політики з ворогів, якщо не друзів, то хоча б нейтральних зробить. А коли ви сьогодні подивитесь по всьому фронту, на превеликий жаль, у нас в Україні проблеми.
Білорусія, Молдова, Румунія, Угорщина, Польща, я вже не кажу за Росію. В нас не вистачить ні солдат, ні армії, ні грошей на кордонах на кожному метрі тримати озброєння і все інше. Дипломатія для того є, щоб заміняти собою війська. Тому що коли працює зброя, це означає, що дипломатія програла. На вашу думку, чи правильно на геополітичному рівні поводить себе зараз Україна з Білоруссю? Тому що, витікаючи з вашої останньої фрази, що ми з усіма сусідами, ось то, стосовно літака, повітряного простору і так далі. По відношенню до Білорусі, я вважаю, що українська влада зробила кілька стратегічних помилок, які значно погіршили наші відносини з Білорусією. Але з іншого боку, чи був у нас вибір? Сьогодні Лукашенко фактично заручник Путіна. Він, скажімо так, представник Путіна. Він втратив суверенність, він втратив суб'єктність, він втратив самостійність. Він ледь не щотижня їде до Москви, звітує, що зроблено, і напряму погрожує, що за одну добу в Білорусі будуть введені російські війська. Ми сьогодні фактично отримали більше 1000 кілометрів спільного кордону. Раніше це був кордон дружби із Білорусі, а сьогодні, на жаль, цей кордон може перетворитися на плацдарм для наступу російських військ. Хоча Лукашенко й розказував, що ніколи із білоруської землі на українську не прийдуть війська. Але я думаю, що сьогодні не Лукашенко це вирішує. Він в занадто великій залежності, він фактично відторгнутий власним народом, він відторгнутий всім світом, і він в абсолютній залежності від Кремля. Завдяки Кремлю він і утримався. Я думаю, що посадка цього літака – це в тому числі не лише операція білоруських спецслужб, а у співпраці, в прямій координації з російськими спецслужбами. Тому Україна втратила, на жаль, втратила сьогодні дружні стосунки з Білорусією. Надзвичайно важливо тепер не довести до тієї точки, коли Білорусія перетвориться на агресивну до України. Для нас це надзвичайно важливо, і тут і дипломати, і спецслужби, і президент, і всі повинні працювати в цьому напрямку. Олег Валерійович, я вас попрошу зараз записати і допомогти по можливості. Дарина пише нам, допоможіть, закривають Сухорабівську загальноосвітню школу з майже віковою історією. Полтавська область, Решетилівський район. Дарина, я дам доручення нашій команді на Полтавщині Віталію Мірошниченко, щоб вони розібралися з цією ситуацією, і чим зможемо, безумовно, будемо разом з вами боротися за збереження цієї школи. Так, без підпису, але, думаю, цікаво буде не тільки цьому глядачеві, чи були у Олега Валерійовича розбірки або сутички з паном Даніловим після політичного шоу у п'ятницю? Ні, ніяких розбірок у нас не було. Я Олексія знаю дуже багато років. Ще коли він був мером Луганська. Він же старий, взагалі, кадр. Нам обіцяли нові обличчя. Подивіться на це нове, удосконалене, настояне на хорошому коньяку чи на чому обличчя. Я його знаю, Бог знає, скільки років. По-моєму, не менше 15 років. Був нормальний, коли втратив владу. Пам'ятаю, коли бачив мене за 100 метрів, піднімав руку і біг вітатися. А потім, коли прийшов у владу, зайняв посаду, до речі, я знаю, по чиїй протекції він зайняв посаду. І та людина, яка його рекомендувала, він його і кинув. Тобто, зайняв посаду і почав себе вести як хам. Знаєте, як кажуть, хочеш перевірити людину, дай їй гроші і дай владу. І ти зразу побачиш, хто є хто. Яким би не був депутат, лідер фракції, лідер партії, будь-яка людина до мене може прийти, я з бомжем буду говорити, тому що це теж людина, яка, на жаль, в силу певних обставин втратила там житло, роботу і все інше. Тому, коли мені починає хамити, розумієте, починає розказувати якісь речі, так всі в Луганську, я ж з Луганщини, всі в Луганську знають, що коли Данілов був мером Луганська, пів Луганська належало Данілову. І від базарів, від вокзалів, від готелів і усе інше. І сьогодні він мені починає лекції читати про боротьбу з корупцією і все інше. Тому хай він комусь це розказує, не мені. Я його добре знаю, тому всі його ці понти, що він там буде зі мною розбиратися, хай він з собою розбереться, і своєю совістю, і своїм серцем, що посади ж не вічні, що завтра ж треба буде в очі людині дивитися, щоб не ховати їх від сорому. Більше того, я скажу, що те, що вони зараз роблять, за це ще й кримінальна відповідальність буде, особисто для Данілова, тому що всі ці незаконні документи він особисто візує. Так, запитання від нашого кол-центру.
Чи може Байден за російські гроші зрадити свою позицію щодо захисту українських інтересів? Наприклад, вигідні економічні пропозиції по співробітництву. Олег, 42 роки, Київ. Олеже, я не бачу взагалі такого шансу. В Америці ситуація на користь України, тому що і республіканці, і демократи, у них є консенсус на підтримку України. Тому що якщо вони, розумієте, якщо Байден програє підтримку України, це для них буде як родове прокляття. Тому що в 2014-му президент Байден був віце-президентом в адміністрації Обами. І саме тоді Україна втратила Крим і частину Донбасу. Якщо вони сьогодні підуть на поступки, якщо вони за нашою спиною будуть здавати інтереси України, а фактично інтереси Сполучених Штатів, тому що незалежна сильна Україна – це в першу чергу інтерес Сполучених Штатів. Для того, щоб не було війни в Європі. Тоді американська дипломатія і Америка програє. Я абсолютно впевнений, що вони на це не підуть. Але ось щодо рішення, коли вони прийняли рішення про те, щоб зняти санкції за будівництво Північного потоку-2, це питання величезне викликає питання. Тому що я вважаю, що треба боротися до останнього. Тому що Північний потік-2 – це зашморг, енергетичний зашморг на Європі. А Сполучені Штати не повинні відмовлятися від цієї боротьби. Я впевнений, що треба зробити все, щоб цей новий енергетичний зашморг не був накинутий. Удавка. Це російська удавка на енергетичну, політичну незалежність Європи. І, безумовно, це величезний козир для Путіна, що він буде розказувати, подивіться, я їх всіх переграв. Ми досягнули своєї цілі і так далі. Я вже не кажу про загрози для України. Не лише від втрати транзиту газу, а в тому числі і про військову загрозу. Сьогодні наша транзитний потенціал і наша газова труба – це, можливо, один із факторів, який стримує від широкої військової агресії Росії. Я про це хотів спитати, Олег Валерійович, тому що зараз обговорюється вже на широкий загал, і, здається, Арсен Аваков про це говорив, що є загроза або ймовірність, або, ну, принаймні, потрібно бути з цим дуже обережним, терактів на території України впродовж нашої газотранспортної системи, коли буде введено Північний потік-2 остаточно в дію, щоб перенаправити усі об'єми газу через нього. Наскільки, на вашу думку, це ймовірно? Я думаю, що коли міністр внутрішніх справ робить такі заяви, в нього для цього є підстави. Очевидно, він володіє інформацією, яку не може всього оприлюднити. А ці публічні заяви спрямовані до вух тих, хто планує ці акції. Очевидно, він хоче донести, що про ці плани відомо, і вони будуть жорстко пресікатися. Від російських спецслужб можна чекати будь-яких провокацій, будь-яких. Якщо вони вбивають, травлять власних громадян, що їм, бо більше того, ми ж бачимо, скільки терактів вони вчиняють і в Україні, скільки вбивали і продовжують вбивати людей. Тому треба бути надзвичайно готовими і оберігати життя і спокій українців, і спецслужби повинні відпрацьовувати свій хліб і свої мільярдні бюджети, протидіючи проти диверсій ворожих агентур. Шановні глядачі, пишіть, будь ласка, і далі. Я буду зачитувати ваші думки і повідомлення. Зараз ще одна тема. На виселення 20 осіб полишать державні дачі в Конча-Заспі, Пущі-Водиці. Таке рішення озвучили після засідання РНБО в п'ятницю. Зокрема, до списку потрапили колишня керівниця МОЗ Раїса Богатирьова, колишній міністр юстиції Олександр Лавринович, екс-голова Міносвіти Дмитро Табачник і тричі генпрокурор Святослав Піскун. Останній, за його словами, вже не проживає там, оскільки кожна влада збільшувала вартість користування держмайном, і тепер ціна стала непідйомною. Це крім того, що жителі державних дач оплачували всі комунальні послуги. Водночас тричі генпрокурор вважає таке виселення незаконним, мовляв, договори про оренду розірвали без участі самих мешканців. Давайте почуємо. Договір оренди був розірваний в односторонньому порядку. Ну, звичайно, навіть не юристи знають, що такі речі робляться тільки виключно за рішенням суду. Будь-яке обмеження прав громадянина, виселення, переселення, позбавлення його соціальних гарантій і прав робиться тільки за рішенням суду. У даному випадку переселення і виселення проходить в односторонньому порядку.
Ну, я думаю, що наводити лад з державними дачами потрібно. Чому там проживали екс-чиновники, зрозуміло. Тому що за часів своєї роботи на державу вони там отримали цю можливість, в тому числі і Святослав Михайлович. Але чому там отримали будинки люди, які не мали до державної служби жодного стосунку? І під час прес-конференції наводив приклад Володимир Зеленський, що якийсь пластичний хірург там засілявся поруч з ним. І саме через це почалася вся ця перевірка. Вірка, потрібно наводити лад в цих справах? Та треба не лад наводити, треба весь цей комуністичний заповідник взагалі закрити. От дивіться, одних виселяють, інші заселяться. Яка різниця? Ну, поміняється прізвище. А з бюджету й далі будуть мільйони тратити на комуналку, на утримання, на охорону. Там державна охорона їх охороняє. Чому платники податків, чому ми з вами маємо охороняти їхні задниці, їхніх коханок, коли вони їх там привозять і так далі? З якого такого дива? Який в цьому державний інтерес? Всі ці комуністичні привілегії треба прибрати до чортової матері. Більше того, вони жлоби. У кожного з них є будинки. І я впевнений, що не по одному. Хай живуть в своїх будинках. Візьміть, ми ж проголосували, радикальна партія, всі реєстри відкриті, все майно відкрите. Кожен може зайти, заведіть ті прізвища і подивіться, скільки в них квартир, скільки у них будинків, скільки в них землі. Вони плачуться, що у них висока комуналка, так квартиру свої по 500 метрів попродавайте, пентхауси триповерхові, і заїдьте в меншу квартиру, і меншу будете платити комуналку. І все. Але чому українці повинні все це розкіш оплачувати? За свій рахунок. Ти є гроші, живи як хочеш. Але не за гроші українців. Онатошники з фронту приходять, їм житла немає. Чорнобильці відзначали 30 років, 35 Чорнобильської катастрофи. По сьогоднішній день чекають обіцяні машини, квартири і все інше. А для всієї цієї основної братії, яка більшість із них нічого доброго для країни не зробила, вони живуть у тих дачах і ще й поприватизовували. Тому вигнати всіх, не тільки тих, що зараз живуть, а й нікого не заселяти. І взагалі в мене є пропозиція до президента, до Зеленського, да? Продати треба. Там 70 чи 80 гектарів землі на Дніпрі. Шикарний ліс, мені розказували, я там ніколи не був. І не збираюся бути. І коли виграю президентські вибори, житиму в себе вдома. Ніяких державних дач, на чорта вони мені треба. Продати за аукціон, повірте мені, там мільярди можна заробити. І ось до бюджету гроші на підвищення зарплат медиків, на фінансування армії. Мінімум 10-20 мільярдів гривень на тому участку бажаючі знайдуться, куплять, побудують там елітні ці будинки, продаватимуть і зароблять на цьому. І бюджет виграє, кілька мільярдів отримає. І з другої сторони бюджет виграє, не треба буде платити за утримання цих дармоїдів. І люди собі, хто захоче, матиме гроші, там купи. Оце, я вважаю, все правильне рішення. Бо ці всі казки, що там діти, хтось заїде, якісь там санаторії для когось. Знаємо ми всі ці казки. Спочатку роблять санаторії для дітей, а потім виявляється, що для своїх дітей роблять санаторії. Як піонер табора, цей Артек колись і так далі. Тому ніякого, ні однієї копійки з державного бюджету не повинно йти на утримання цих дач. Повинна залишитися одна президентська резиденція. І то не для президента, а для візитів гостей. Наприклад, приїжджає президент іншої держави, йому треба переночувати. Або тут в резиденції на Липській біля Верховної Ради, або резиденція, може, людина хоче на Дніпрі там. Будь ласка, я кажу, дипломатія така, розслабиться, буде відпочивати, може, домовимося краще із візитером. Залишить резиденцію для високих гостей. І все, більше нічого не треба. І це величезні, по-перше, економія для бюджету, а по-друге, величезні будуть доходи, коли чесно буде продано. Наголошую на слові «чесно» за аукціону, щоб реальна боротьба була, реальна конкуренція, непідставні фірми. Бо в мене є інформація, що під приводом розпродажу хочуть свої там розгребти. Тому, щоб все це прозоро було, щоб кожен бачив, хто купив і за скільки купив. Там космічні ціни, там мільярди можна на цьому заробити. Тому треба брати і робити. Зрозумів. Так, будемо крокувати далі. У нас дуже багато тем сьогодні. А ви пишіть, телефонуйте, будемо зачитувати ваші повідомлення.
Наступна тема. Мільярд саджанців за 3 роки. Президент Володимир Зеленський презентував новий екологічний проект «Зелена країна». В рамках цієї програми будуть вирішувати проблеми з промисловим забрудненням, якістю питної води, а також незаконним вирубуванням лісу. Упродовж 10 років глава держави має намір збільшити площу лісів на 1 мільйон гектарів. Почуємо президента. Ми розпочинаємо проект «Зелена країна». Ми поставили перед собою амбітну, але я впевнений, досяжну мету. За 10 років збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів. Задля цього у найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. У Мінекології порахували, що 1 мільярд дерев обійдеться в 2 мільярди гривень з держбюджету та з доходу лісових господарств. Тим часом минулого року в Україні незаконно вирубали лісу на суму близько 440 мільйонів гривень. Такі дані навели в Державному агентстві лісових ресурсів. НЕК запевнили, це позитивна динаміка, мовляв, порівняно з 2019 роком обсяг незаконного вирубування зменшився майже вдвічі. Сьогодні, згідно з даними відомства, загальна площа лісового фонду України становить 10,5 мільйона гектарів. А в минулому році в країні вдалося висадити 180 мільйонів молодих дерев. Тут дві важливі теми вшиті. Да, про екологію треба говорити. І ми розпочинали нашу розмову сьогодні з цього, що про це має думати кожен. Від малого до старого, вибачте, кожен. Тому що там матінка земля, вона нам... У нас несе, але втомилася. І про те, що вирубувати ліси, ну, ми не можемо. І ми маємо за це карати. І давайте скажемо відверто, ну, і це не вперше звучить в нашому ефірі, не Путін вирубає в нас ліси. Ми маємо самі хапати один одного за руку і карати, тому що ми не можемо і далі слідкувати за тим, як просто гектар за гектаром просто лисіють наші ліси. Що робити? Заява Зеленського про те, що вони збираються висадити мільярд дерев, це чудова заява, повністю підтримую. Більше того, хочу подякувати президенту Зеленському за те, що він читав програму Радикальної партії. Це наша програма. Я і в вашому ефірі казав, і під час виборів казав, що Радикальна партія має пріоритет в цьому плані. Ми кожен рік готові мінімум 100 мільйонів дерев висаджувати для того, щоб зупинити ерозію ґрунтів, для того, щоб відновити зелені насадження в Україні. Тому це прекрасна ідея. Головне – робити тепер, тому що справді на це величезні кошти треба. І обов'язок повинен бути. За кожне зрубане дерево два посадити взамін. І для того, щоб в Україні справді були дерева, я звертаюся і до уряду, і до президента. Дуже важливо, щоб мораторій, який добилась Радикальна партія на заборону вивезення з України необробленого лісу, щоб він продовжував діяти. Тому що сьогодні хочуть Єврокомісія, пропонує 600 мільйонів євро кредиту, і одна із умов – це скасувати наш закон про заборону вивезення лісу. Якщо це відбудеться, це буде катастрофа для України, для кількох галузей економіки, зокрема для деревообробної, для меблевої промисловості. Виникне величезний дефіцит лісу. Всі ті інвестиції, які люди вклали у обладнання, встановивши тут, підуть прахом, тому що це обладнання можна вивезти буде металолом. І знову наш ліс будуть варварські вирубувати, щоб забезпечувати сировиною робочі місця в сусідніх з Україною країнах. Тому треба зробити все, щоб цей закон діяв. Більше того, термін дії цього закону про заборону вивезення необробленого лісу 10 років. Я звертаюся до Володимира Зеленського внести до парламенту зміни до цього закону і встановити термін дії заборони на вивезення лісу безстроково, назавжди, так як це зроблено в багатьох європейських країнах. Хочуть нашого лісу, будь ласка, завозьте, ставте обладнання. Наша команда в минулому парламенті добилась прийняття закону про те, щоб була розстрочка на виплату імпортного ПДВ, щоб знизити податки на нове технологічне обладнання. Завозьте, ставте в Україну, створюйте робочі місця в Україні, беріть сировину в
Україні, переробляйте її в Україні і вивозьте з України готову продукцію, щоб залишались гроші тут, податки в Україні, зарплата українцям і щоб ліс раціонально і правильно використовувався. А контрабанда, яка, на превеликий жаль, продовжує йти, ця контрабанда йде з однієї причини, тому що її кришують ті, хто мав би боротися з контрабандою. Ліс вивезти – це не голка у стозі сіна. Ліс вивозять вагонами, мільйонами тонн і кубів. І оформляють як типа дрова. Хоча тільки сліпий корупціонер може не побачити, що то не дрова, а не, просто необроблений кругляк. Тому за контрабанду руки ламати і в тюрму сажати з переламаними руками і ногами. І не надавати медичної допомоги. Щоб отак криві руки, ноги виросли і ходив так до кінця життя. Може тоді дойде, що контрабандою не потрібно займатися. Ірина, Київ, 23 роки. Скільки дерев висадила ваша партія? Дуже багато. Я особисто в себе на вулиці біля дому висадив мінімум 100 дубів. Причому по обидві сторони вулиці. Вздовж свого дому і з протилежного дому. Вулицю зробив 100 дубів. От я звертаюсь до Ірини, якщо у вас є можливість, посадіть хоча б один дуб. І ви зробите дуже корисно для своєї сім'ї, для планети і для своїх сусідів. Ми у Києві біля Дніпра кілька років тому висадили калиновий гай. Дерева прижилися, вони прекрасно сьогодні ростуть. Десятки дерев. І ми так робимо і в багатьох місцях України. І робили, і будемо робити, тому що це надзвичайно важливо. Тому радикальна партія за зелену Україну. Мається на увазі зелена не та, яка сьогодні, а щоб вона розквітала дерева, кущі, квіти. І щоб наші діти це не в підручниках бачили, а в реальному житті. Ми говорили в нашому ефірі про те, якою має бути пенсія, принаймні так, як думають наші глядачі. Ось наш глядач, який пише, що я працював в Польщі, ціни в Польщі набагато менші, ніж в Україні, сам з Білгород-Дністровського, інвалід, пенсія 1769 гривень. І вважає, що пенсія має бути не менше 5000 гривень. Олег Валерійович, на вашу думку, якою має бути мінімальна пенсія, реальна мінімальна пенсія? Мінімальна реальна пенсія повинна дорівнювати мінімальному прожитковому мінімуму. Що таке мінімальний прожитковий мінімум? Беруть в кожній країні, рахують, які мінімальні потреби в людини. У нас цей прожитковий мінімум занижений, мінімум удвічі. Сьогодні він становить десь там 2 чимось тисячі гривень. І от до цього прожиткового, фальшивого мінімуму прив'язують усі соціальні стандарти. Реальний прожитковий мінімум біля 5 тисяч гривень. Тому наш глядач з Білодністровська абсолютно правильно порахував, що мінімальна пенсія повинна бути біля 5 тисяч гривень. Величезна проблема із пенсійним забезпеченням всіх українців, але особливо страждають, особливо несправедливо. Пенсійне забезпечення для колишніх колгоспників, ветеранів сільськогосподарської праці. Тому що вони працювали в селі, які тоді зарплати в селі були? Взагалі їх не було. То мішок дерті дадуть, то 100 кілограм цукру, то трудодень, галочку поставлять. І все, і пенсії немає. Бо пенсійні внески і зарплати не платили, бо ветеранам праці не виплачували зарплату. Але їм видавали натурою. Тому треба взяти, і воно все це обліковувалося, треба взяти, перерахувати вартість цієї продукції, яку вони отримали в рахунок зарплати, і нарахувати людям пенсію. Тобто для селян повинен бути окремий закон пенсійний, який би враховував ці нюанси. Ну, тому що це ж взагалі нонсенс. У людини 50 років стажу на тракторі, чи свинаркою, чи дояркою, а в неї 1700 пенсія. Ну, це ні в які ворота не лізе. Так, Закарпаття, 50 років, Оксана. Де можна отримати безкоштовні ліки на онкохворого чоловіка? У нас не вистачає коштів на лікування. Оксана, от радикальна партія і добивається, щоб по програмі «Доступні ліки», ліки від онкології теж були безплатно. У 2017 році наша команда радикальної партії в парламенті добила, що була прийнята ця програма. Дякую прем'єру Гройсману.
який підтримав цю ініціативу радикальної партії. Є багато хто, в тому числі і в вашому ефірі, коли ми це розказували, що ми добиваємося цієї програми, розказували, що ми популісти і що такого ніколи не буде. Але ми добили, щоб це було. Сьогодні 2 мільярди гривень в бюджеті на програму «Доступні ліки». Частина ліків за півціни відпускається, частина ліків безплатна. І от у цю програму ми добиваємося, щоб були включені ліки від онкології, від інших важких захворювань. Україна перше місце в Європі по смертності від серцево-судинних захворювань. У людей немає грошей платити за це. Тому треба зробити, щоб ці ліки видавались безплатно. І обов'язково доб'ємося, щоб це було. Ще одна важлива тема. Нацкомісія з питань тарифів повинна негайно усунути махінації з цінами на ринку електроенергії. Про це заявив заступник міністра енергетики Юрій Власенко. За його словами, через недосконалість правил НКРЕКП на ринку почалися масові зловживання. Наприклад, в травні-червні середня ціна електроенергії виявилася нижчою за собівартість. В результаті держкомпанії зазнають збитків. Серед них і Енергоатом, який забезпечує доступність електроенергії для населення. Заступник міністр наголосив, що такі махінації ставлять під загрозу підготовку опалювального сезону, а це в інтересах Росії і Білорусі. За словами Юрія Власенка, імпорт електрики з цих країн може поновитися, хоча його буквально нещодавно заборонили. Олег Валерійович, які ризики, напевно, треба розшифрувати глядачеві нашому, що які ризики за цією інформацією криються? Перш за все, я хочу сказати, що мені подобається позиція нинішнього керівництва Міністерства енергетики. Нарешті, бо 2 роки там взагалі не було міністра, і така надзвичайно важлива галузь, як енергетика, була без твердого управління. Нарешті, я бачу, прийшли люди, які розуміють, у чому полягають національні інтереси України. Це в енергетичній незалежності, це в конкуренції, в рівних прозорих правилах і в забезпеченні роботою власних шахтарів і енергетиків. Тому заяви і міністра енергетики, і його заступника, наша команда Радикальної партії повністю вітає, підтримує, і ми їхні союзники у боротьбі за відновлення енергетичної незалежності країни. Тепер щодо НКРЕКП. Більшого злочинця сьогодні в Україні, ніж НКРЕКП і його голова Валерій Тарасюк, немає. Тому що всі збитки, які отримали державні, приватні компанії, мільярдні втрати, ненадходження до бюджету, тисячі втрачених робочих місць, сльози матерів і дітей, які дивляться на пустий холодильник і пусті кишені їхніх чоловіків, мужніх шахтарів і енергетиків, які приходять додому і не мають чим дитину нагодувати. Усе це на совісті НКРЕКП. Тому що вони, замість того, щоб встановити рівні, прозорі, ринкові, чесні правила, вони перевели все в ручний режим і в ручному режимі приймають рішення на користь росіян, білорусів, кого завгодно, але не на користь українців і української енергонезалежності. Сьогоднішні правила, які встановила НКРЕКП, приводять до того, що на енергоринку заробляють трейдери, тобто спекулянти, які нічого не виробляють. Ті, хто виробляє, реальні виробники в збитках, а спекулянти мають прибутки. А коли ціна нижче собівартості, що це означає? Що в підприємство залазив борги, щоб заплатити зарплати своїм працівникам, і в них уже немає грошей на те, щоб вугілля придбати на станції, на те, щоб відремонтувати блоки атомних станцій вчасно, щоб вони зимою не стояли, коли будуть пікові навантаження, на те, щоб модернізацію проводити і так далі. Тому повинні бути рішення НКРЕКП для того, щоб дати гроші в систему, в ринок, і щоб вони закупляли вугілля. Тому що ця політика до чого приведе? Прийде осінь, прийде зима, і вони знову будуть розказувати, нам треба російський і білоруський імпорт, бо в нас дефіцит вугілля, не забезпечили вугілля, не здатні самі виробити електрику. Таке ж відоме прислів'я. Сані, готуй з літа. Так а чого ж ви не готуєте сьогодні систему до наступного опалювального сезону? Чого ви доводите її до банкрутства, що потім ми будемо вимушені або сидіти без світла, або закупляти російську білоруську електрику. І мільярди гривень знову платить Лукашенку, Путіну, їхнім шахтарям і їхнім енергетикам. Тому ця злочинна політика має бути негайно припинена. Вихід із ситуації є. Президент призначає членів НКРЕКП.
Хоча я вважаю, що це не конституційні повноваження, бо в Конституції у переліку повноважень президента цього немає. Але вони прийняли закон ще при Порошенку, і цей закон, на жаль, діє по сьогоднішній день. Тому президент повинен звільнити голову НКРЕКП Тарасюка, звільнити членів НКРЕКП за його квотою, призначити на чесному, прозорому конкурсі обрати нових кандидатів, які будуть працювати в національних інтересах України, на енергетичну незалежність України, на розвиток економіки України і на робочі місця українців в рідній країні. Оце буде правильна політика. Дякую, Олеже Валерійовичу. Ну, а я додам, що у травні оптові ціни на електроенергію впали до 90 копійок за кіловат-годину, в окремі дні ціни опускалися до 40 копійок, що в кілька разів нижче за собівартість виробництва електроенергії. За оцінками експертів, через аномальне падіння цін збитки державних підприємств становлять кілька мільярдів гривень. Прямо зараз з нами на зв'язку народний депутат фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко. Олексій Юрійович, вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би з цієї теми поставити вам коротке запитання, навіть там півтора запитання. Як так вийшло, що електростанції продавали електроенергію дешевше собівартості її виробництво? І одразу ось доповнення, кому це було вигідно і хто на цьому заробив? Дякую. От я пропоную просту, логічну от, таку, ну, операцію, да, щоб ми з вами поговорили швидко. Ми багато чуємо від нової влади, від «Слуг народу», що от всі попередники в усьому винні, там, от всі погано все робили і все. Але ринок електроенергії почав працювати, і точка відліку саме з 1 липня 2019 року, коли вже президентом був пан Зеленський, і нова рада буквально через місяць почала працювати, на її голова комітету пан Герус очолив, так би мовити, цей напрямок. І дивіться, яка пікантна ситуація відбувається. В старому ринку лишилися борги, там, старого ринку, 30 мільярдів гривень, ніхто не знає, що з ними робити. Але вже новий ринок при пану Герусу, Оржель був міністром енергетики, і інші потім не були. Вони і Національна комісія з регулювання енергетики, яка регулює цей ринок. І от вони управляють, керують, регулюють цей ринок, і він вже став вкрай збитковим. Завів збитки «Енергоатом», державну компанію, 4,6 мільярди гривень. «Енергоатом» «Укренерго» 17,5 мільярдів гривень. Гарантований покупець і так далі, і тому подібне. Тобто тут така ситуація, коли нема на кого вже переводити стрілки. А тепер, буквально 5 днів тому, ми читаємо, що на цьому енергоринку за рахунок спекуляцій якась компанія під назвою «Нова енергетична компанія», там, Притика, такий дуже відомий спекулянт такий, він дохід електроенергії отримав 8 мільярдів гривень, розумієте? Це компанія «Рога і копита». Це стул, стілець, комп'ютер. І ця компанія на 8 мільярдів гривень встигла перепродати електроенергію. Причому мова йде як про внутрішній ринок, так і про імпорт, оцей сумнозвісний, розумієте, який пан Герус відкрив в вересні 2019 року. І постає питання, дивіться, приватна компанія-спекулянт, продавець повітря, заробила величезні кошти, а державні компанії в збитках. Ну, диво ж ніякого не буває. Тут же не треба бути, розумієте, там, професором, доктором економіки, щоб зрозуміти, що саме за рахунок спекуляцій, за рахунок організації цього ринку сьогодні довели, по суті, до банкрутства всю оцю генерацію. А тепер постає питання, хто має за це відповідати? 95% відповідальності, повірте мені, як першому заступнику голови профільного комітету, це Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Хто призначив членів цієї Національної комісії? Я от почув те, що пан Олег вам казав, абсолютно підтверджує. Бо в жовтні 2019 року 4 членів цієї комісії без конкурсу призначив своїм указом президент Зеленський. І головне ж питання, а хто ж має відповісти за це? На кого зараз переводити ці, розумієте, стрілки? Ну, вибачте, така ситуація, в мене враження, що оточення
шановного пана президента, підставляє його просто своїм недбалим управлінням в сфері енергетики і, по суті справи, робить його заручником цієї ситуації. І не випадково, до речі, сьогодні я бачу, повний конфлікт розграється між новим міністром енергетики паном Галущенком і Національною комісією з регулювання енергетики. Бо вони з відкритою заявою вже виступили, вся генерація, всі кадрові енергетики, і вони кажуть, далі так регулювати і управляти ринком неможливо, бо всі потраплять і всі стануть банкрутом. От така проста ситуація, розумієте? І тепер просто треба негайно приймати якісь, ну як на мене, управлінські і кадрові рішення. І це прерогатива в цій ситуації, ну, на жаль, як мені здається, навіть не прем'єр-міністра, а, на жаль, президента України, якого просто втягнули в цю ситуацію управління енергетикою України і відповідальності за неї, до речі. Дякую, почув вас, Олексій Юрійович. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку, народний депутат України, екс-міністр ЖКХ, екс-очільник Запорізької ОДА. Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, да, можливо, ще додасте декілька думок з цього приводу і будемо крокувати до наступної теми. Немає що додавати, я все сказав. Мене за це в тюрму хотіли посадити, за те, що ми боролись проти російської і білоруської електрики. Був злочин відкрити, поміняти закон в шахрайський спосіб і відкрити сюди доступ російської електрики. Коли голова НКРЕ Тарасюк розказує, що це бізнес і конкуренція, хай подивиться, ми можемо з України в Росію чи в Білорусі продавати свою електрику? Ні. Ми туди її не можемо продавати. У нас доступу туди немає. У мене тоді питання, а який це бізнес і яка це конкуренція? Коли ми не можемо своє продавати, а вони до нас продають. Більше того, я кожному, хто сьогодні при владі, і не знає. Я раджу їм, хай почитають архіви КПСС. Рішення Політбюро КПСС ще від 80-х років минулого століття, які сьогодні розсекречені. Для радянської влади, що для нинішньої Росії, енергетика – це завжди була зброя. Зброя. Це не бізнес, не комерція, а це наступальна зброя. Тому вони будували газопроводи, лінії електропередач для того, щоб підсадити на голку залежності ці країни і всю Європу. І Україна вихаркувала цю залежність останні там до 2015 року. Потім уряд Яценюка зняв із газової голки залежності. Слава Богу, досі не повернулися. Так вернули в енергетичну залежність, електрику почали купувати. Чим зробили великий злочин. Нам треба в європейську енергетичну систему йти, об'єднатися з ними, взяти їхні правила, їхню конкуренцію, їхню прозорість, їхню антимонопольні законодавство і все. І від цього виграє в першу чергу споживач. Тому що все це, яка мета має бути? Щоб люди вигравали, щоб вони не получали космічні платіжки, непонятно за що, щоб наживалися якісь спекулянти. Тому конкуренція, прозорі правила, рівні умови, від цього виграють і виробники, і споживач, українець виграє. Крокуємо далі. Запитання від телеглядачів. Біла церква, Марія, 51 рік. Марія, 51 рік. Ми вклали кошти у квартиру в новому ЖК 15 років тому. Житло досі не добудували. Чому в нашій державі немає кримінальної відповідальності за такий обман людей? І повністю з вами, пані Марія, згоден. Більше того, треба запровадити правила, щоб були гарантування цих інвестицій. Бо вони гроші з вас зібрали, втекли. Ніхто нікого не шукає, людина не може отримати. Тому повністю підтримую, і коли радикальна партія буде в парламенті, ми ініціюємо кримінальну відповідальність для цих недобросовісних шахтарів. Я хочу попередити, що можливі нові МММ на ринку житла. Чому? Чому? Подивіться законопроект, який подав уряд. Підвищують податки, в тому числі для будівельної галузі. Сьогодні, коли людина купує квартиру, ПДВ не платять. Вони пропонують ввести ПДВ на продаж квартири. Хто платитиме за це? Споживач. Будівельник перекладе це в ціну.
На 20% буде збільшена вартість житла. Це означає, що менше людей зможуть його купити. ПДВ хочу запровадити. Перше і друге. З продажу третьої квартири. Сьогодні, наприклад, продає людина першу квартиру. Заробляють, інвестують. Правильно роблять, що інвестують. Продають. На цьому заробляють. З продажу першої квартири 0%. З продажу другої квартири 5% зараз. Що пропонує уряд? Із продажу третьої квартири 18% податку ПДФО і 1,5% військового збору. Тобто 20%. До чого це приведе? Люди перестануть інвестувати. Нащо їм інвестувати? Вони за кордон можуть класти на тих же умовах. Вони ще кудись підуть. І це фактично приведе до колапсу в будівельній галузі. Сьогодні, дивіться, розпродують житло, але ціни на все ростуть. А якщо ще ввести податки нові, це означає, що люди, які сьогодні заплатили, наприклад, за будинок, який планується здача в 2023 році, їм скажуть, правила змінилися, нові податки, нові правила, тому сьогодні ми вам продавали за 1000 там, доларів квадратний метр, доплатіть ще 1000 доларів. А якщо людини немає, де доплатити? Грошей ніхто не вернув, квартири немає. Тому я попереджаю, що ініціативи уряду про підвищення податків для будівельної галузі, для людей, які квартири продають, для будівельників, приведуть до радикального зменшення темпів будівництва житла, до банкрутства більшості будівельних компаній в Україні і до того, що тисячі, мільйони українців постраждають і залишаться без грошей і без житла. Тому я закликаю уряд відмовитися від цих грабіжницьких ініціатив проведення нових податків. Так само, як і нові податки для селян. Що вони сьогодні планують? Ось сьогодні людина не платить податок із 2 гектарів, які обробляє пай. Вони пропонують зменшити норму до 50 соток, і з 50 соток платить податок 20%. Скажіть мені, корупціонеру, він хоче зараз ввести амністію. Корупціонеру, який накрав мільярди, амністія 5%. І бери мільярди, амністуй. Бабі, яка стоїть раком півроку на городі, збирає ту картоплю за 3 копійки, продає 20% податку. Чому бабуся в селі повинна платити 20%, а корупціонер із крадених мільярдів 5%? Це робиться все для того, щоб забрати в людей землю, щоб перед ринком землі ввести отакі драконівські податки і щоб люди відмовились від землі. Фермерам, он людина, фермер писав нам, що ніякої допомоги немає, а нові податки вводять. Або вводять ще один податок. Назвали його мінімальне податкове забезпечення. Тобто ніхто не питає, що людина продала, скільки заробила. Але мінімально 8 тисяч гривень і свого пая 2 гектара заплатив рік. Де взяти 8 тисяч гривень? Хто йому? Вони з неба впали ті 8 тисяч гривень? Чи хтось поміг тому чоловіку, який обробляє пай разом із своєю сім'єю і дітьми? Ні. Ніхто нічого не поміг. А нові податки вводять. Ми категорично, радикальна партія, протестуємо проти введення нових податків. Ми вважаємо, що це злочин проти українських громадян і проти України вводити нові податки. Дякую, пане Олеже. Я, користуючись ефіром, у нас декілька секунд ще залишається, хочу проанонсувати новий проєкт телеканалу «Україна-24». Цієї п'ятниці в нас прем'єра о 18-й годині. Не пропустіть, Велика п'ятниця в ефірі телеканалу «Україна-24». Що там буде, я вам гарантую. Буде цікаво, там буде оновлюватися контент. Кожної п'ятниці ви будете бачити новий склад ведучих, нових гостей. Я зустрінусь з вами цієї п'ятниці о 18-й годині. Не пропустіть, обіцяю. Буде цікаво. А сьогодні буду дякувати Олегові Ляшку, лідеру радикальної партії. Пане Олеже, дякую вам, до зустрічі. А я дякую вам за те, що запрошуєте, і дякую нашим глядачам за те, що дивитесь. Добраніч. Добраніч. Хай вам присняться солодкі сни.